На Кіровоградщині фіксують хворобу Лайма. В школах та дитсадочках Кропивницького замірюють температуру. Всі зірки в одному місці. Олександрійська художниця презентувала портрети відомих людей. Доброго вечора. Про це не тільки розкаже CBN на вітрі. Сьогоднішній випуск розпочинаємо із сумної звістки. Вчора, 6 жовтня, в зоні операції Об'єднаних сил загинув старший солдат Іван Дейкун, родом з Новоукраїнки. За попередньою інформацією, військовий потрапив під обстріл бойовиків у Донецькій області. Отримані поранення були несумісні з життям. Іван Дейкун помер на місці. Воїну було 41 рік, у нього залишилася мама, дружина і син 2003 року народження. В палаті Олександрійської лікарні плафон зірвався зі стелі і впав прямо в ліжечко новонародженої дівчинки. За мить до цього мама взяла дитину годувати. Це сталося в пологовому відділенні. Скляний плафон розбився на друзки. Фото зробили батьки, а це палата, куди молоду маму разом із донькою перевели одразу після інциденту. Новоспечені батьки на лікарів не нарікають, однак зауважують, пологове відділення потребує ремонту. Сьогодні в лікарні перевірили усі палати. Ми в шокі всі були, да, вона там і плакала, і нерви. Я то розумію, що врачі не винуваті. Протягом дня наша знімальна група намагалася телефоном зв'язатися з керівництвом медичного закладу. В приймальні лікарі повідомляли, що головний лікар на нараді. Потім взагалі перестали відповідати на дзвінки. Три випадки хвороби Лайма зареєстрували на Кіровоградщині минулого тижня. Захворіли кропивничанин і двоє знам'янчан. Всі інфіковані самостійно видаляли клещів, але не досліджували їх у лабораторії. Наразі хворі проходять амбулаторне лікування, стан середньої тяжкості. Фахівці зазначили, захворювання вражає шкіру, нервову систему, суглоби, серце. Щоб вберегтися, радять ретельніше захищатися від клещів. У минулому році в Кіровоградській області було зареєстровано 76 випадків хвороби Лайма, із них 17 випадків у дітей. А за 8 місяців цього року ми в області маємо уже 59 випадків хвороби Лайма, із них 7 у дітей. Підозрюваному вбивстві Діани Хріненко відмовили в зміні запобіжного заходу. Сьогодні справу розглядали у Ленінському суді Кропивницького. Адвокат Миколи Середніцького раніше подав клопотання про зміну запобіжного заходу з тримання у слідчому ізоляторі на домашній арешт. Однак суд його відхилив. Чого я прошу змінити запобіжний захід? Мною було подано порядка 12 клопотань прокурору слідчому Розуменко, в яких я зазначав порядка 38 пунктів для проведення слідчих дій, які в повній мірі дадуть підстави вважати про непричетність. На мою думку, станом на сьогоднішнє число Середніцького до вчинення кримінального правопорушення. В школах, садочках і лікарнях Кропивницького щоденно будуть проводити контроль температурного режиму. Завдання профільним управлінням сьогодні поставив міський голова Андрій Райкович. Температура у приміщеннях не повинна спускатися нижче нормативної 18 градусів, наголосив очільник міста. Поки не настав час опалювального сезону, повітря будуть підігрівати обігрівачами. Вихованців садочків радять вдягати тепліше. Відповідні управління по вертикалі моніторимо температуру в групах, в класах, в палатах. Попросити батьків, звернутися до батьків, порекомендувати їм дітей потепліше вдягати в цей період. Да, на п'ятницю вже прогноз, на четвер-п'ятницю прогноз потепління. Ще раз говорю, що зараз ми максимально працюємо, контролюємо тепловий режим і працюємо по підготовці до подачі на постійній основі тепла на всі необхідні об'єкти. Проти формули Штайнмайєра виступили в Кропивницькому. Понад 200 людей зібралися на площі Героїв Майдану. Активісти закликали керівництво держави відмовитися від формули Штайнмайєра і не допустити зради інтересів України. Учасники підтримали звернення до президента, яке раніше прийняли депутати міської ради на позачерговому засіданні. Власну заяву теж скерують в Київ. Вже говорити нема про що, вже потрібно бути готовими. На нашу думку, виконання умов формули Штайнмайєра в тому форматі, в якому вони підписані, це приведе до капітуляції, до здачі наших національних інтересів і, в кінцевому ітогі, втрати країни. Навіщо зібралися і в Олександрії, у мітингу взяло участь із півсотні містян. Учасники створили робочу групу. П'ятеро осіб підготують текст звернення до Олександрійської міської ради і державної влади. У звернення планують внести прохання зберегти нинішні позиції українських військових і вимогу подбати про життя громадян, які можуть потрапити в зону розведення.
5 кримінальних проваджень через пожежі в лісах і полях відкрили на Кіровоградщині. З початку року в області надзвичайники зафіксували 312 пожеж сухостою. Масові займання провокують самі люди, констатують фахівці, коли беруться палити сухостій. Встановити причетну до пожежі в екосистемі майже неможливо, тому більшість винуватців лишаються без покарання. Для посилення контролю над пожежною безпекою в області створили робочі групи. Було створені робочі групи з залученням фахівців Держлісгоспу, правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, якими в поточному році було проведено 405 відпрацювань, по результатах яких до адміністративної відповідальності було притягнуто 99 осіб. Персональну виставку портретів презентувала олександрійська художниця Наталія Ткаченко. Охочі матимуть змогу побачити понад півсотні робіт. Це вже четверта виставка авторки, однак вперше художниця демонструє свою творчість в такому масштабі. Що представили в експозиції, побачите в наступному матеріалі. Цю виставку Наталія Ткаченко готувала близько року. Обирала персонажів майбутніх картин, шукала їхні фото для малюнку. Експозицію назвала «Побачення в галереї». Чого я назвала «Побачення в галереї»? Через те, що в мене як символічно побачення і персонажів, і особистостей минулого століття, і нашого століття, молодших особистостей і старшого покоління. Ну, мені хотілося все це з'єднати. Майстриня розповідає, ледве встигла до запланованої дати. Останній портрет домальовувала вночі перед самим відкриттям. Картини вразили навіть досвідчених художників. Майстерство Наташи зашкалює, тому що деякі плутають навіть фотографії, де нарисовано. Все, звісно, залежить від фотографії, тому що яка фотографія, такий рисунок вийшовся. Є, допустим, ті, які портрети нарисовані по старим фотографіям, там, от, історичні лічності, да, то вони такі більш, ну, знаєте, як раніше фотографія була така чуть замилена. Вот. А ті, які качественні професіональні фотографії, їх одразу видно на качестві рисунка теж. На портретах Наталії Ткаченко – обличчя людей, які у різні роки внесли свій вклад у розвиток Олександрії. Тут політики, меценати, журналісти, артисти. Зображені співаки та актори, які приїжджали до міста. Курсенко в нас був тут, колись приїжджав, це з нашої гарний поет-композитор. Я його так любила, він приїжджав до нас на стадіон, і я бігала, брала автограф. І от я навіть автограф той почепила на портреті. На відкриття виставки Наталії Ткаченко зібралося багато людей. Родичі та друзі дарували квіти і читали вірші майстрині. Художники-початківці переймали досвід роботи над портретом. Очень точно, очень каждую волосинку прорисовано. Нужно иметь очень большой талант, чтобы настолько точно и красиво передать портрет, ну, передать личность. И в глазах каждого есть какая-то история, жизнь, какая-то эмоция. Это все очень трудно передать, и я в восторге на самом деле. Виставка робіт Наталії Ткаченко триватиме до 27 жовтня. Частину портретів майстриня подарує, а інші залишить до наступної виставки. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН. Таким був випуск новин цього разу. Прощаюсь з вами до завтра. Побачимось о 20-й. Вмикайте вітер. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Я його ведуча Марія Тарасенко. У вівторок, 8 жовтня, очікується погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західний 3-8 метрів на секунду. Вночі сильні заморозки. У Кіровоградській області вдень температура повітря становитиме від 7 до 12 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів тепла. У Кропивницькому температура повітря вдень коливатиметься від 9 до 11 із позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. У Києві вже зранку випав перший сніг, тож залишається сподіватися, що до нас він не дійде. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».